Депутатопад на Буковині. Одразу двоє депутатів обласної ради склали свої повноваження. З чим пов'язані рішення обранців та хто їх замінить, дізнавалися наші кореспонденти. У Чернівецькій обласній раді двоє депутатів склали повноваження. Це Олексій Грушко від фракції «Слуга народу» та Оксана Пантелеймонова від фракції «Батьківщина». Якщо у першого причина відставки логічна і чітка, то соратниця Юлії Тимошенко у Чернівцях свої рішення не пояснила. Грушко пояснив свою позицію саме тим, що його робота несумісна з депутатською діяльністю. Так як він займається міжнародними проектами, от і його керівництво чи його партнери по співробітництву вимагають, щоб їхні співробітники не були політизовані. По Пантелеймоновій не можу вам сказати, з чим це пов'язано. Скажемо так, що декотрі депутати, які склали повноваження, то вони пояснювали це тим, що у них немає можливості виїзду за кордон. А так як вони займаються волонтерством, то депутатів не випускають за кордон, тільки в складі делегації. Так, Олексій Грушко повноваження склав, щоб зберегти можливість курувати гуманітарними проєктами Агенції регіонального розвитку Чернівецької області, де є директором. Представниці «Батьківщини» на сесії не було, тож рішення приймали за її заявою. Постає питання, хто ж замінить обранців? Процедура дуже проста. В обласній раді наступні по списку будуть заходити, якщо вони дадуть згоду те, щоб вони були визначені уже депутатами. Але вони мають право написати заяву про відмову від депутатського мандата. Зокрема, наступним у списку від «Слуг народу» є Олексій Волощук. Він – кандидат політичних наук та провідний експерт з міжнародних проєктів регіонального розвитку Чернівецької області. А от наступним після Оксани Пантелеймонової є Степан Мітрік, який був директором Красноїльської гімназії. Запам'ятався скандалом через те, що не хотів відкривати українські класи в цій гімназії. Тим не менш, наразі він є керівником Красноїльського ліцею. Втім, чи готові вище згадані до випробувань у депутатському кріслі? І чи не будуть вони через деякий час брати приклад зі своїх колег? Питання відкрите. Діло в тому, що в час війни хтось і не справляється. Може би в звичайному цивільному житті, не на військовому стані, вони, може би, справлялися б з покладеними завданнями. А це треба дуже бути мужнім та готовим до таких складних випробувань. Тож очікуємо від Чернівецької обласної ради новин щодо нових призначень. Можливо, вони стануть більш ефективними. Людмила Труфин, Василь Ставчанський, «Теми дня», ТВА.